Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із аналітиків ЄСВ, які проаналізували заяви російського диктатора Владимира Путіна щодо ідеї демілітаризованої зони, яка, на його думку, виведе російську територію з-під вогневої досяжності України. Загалом, Путін, як пишуть, подвоїв свої максималістські і навмисно розмиті територіальні цілі в Україні станом на 31 січня. Під час зустрічі зі своїми довіреними особами російський диктатор заявив, що просування теперішньої лінії фронту вглиб нашої країни є важливішою метою військ Росії на усій території бойових дій. Він наголосив, що ідеї демілітаризованої або санітарної, як він каже, зони в Україні, яка, за його словами, виведе російську територію включно з окупованою Україною, за межі досяжності як фронтових артилерійських систем, так і систем дальнього радіусу дії, які надали наші західні союзники і партнери. Аналітики при цьому зазначають, що оголошена Путіним мета – просунути лінію фронту так, щоб заявлені фактичні території Росії опинилися за межами досяжності українських вогневих засобів, є розмитою і фактично недосяжною, доки існує незалежна Україна, яка здатна вести бойові дії. Путін тому, швидше за все, анексує будь-які українські території, які Росії вдасться захопити, переслідуючи якраз таки цю примарну мету, зокрема, йдеться і про 4 області, про анексію яких росіяни вже і так заявили, але які лише частково, скажімо так, її підконтрольні. Таким чином, нові російські території опиняться в зоні досяжності українських систем. Російський диктатор також включив місто Харків, який він раніше називав російським, до цієї гіпотетичної, скажімо так, демілітаризованої зони, ймовірно, для того, щоб скористатися дискусіями довкола малоймовірної можливості російської наступальної операції вздовж північного кордону Харківської області, йдеться якраз про наступ з Білгорода. Або з Білгородської області. Путін, як кажуть аналітики ЄСВ, може мати намір посилити ці дискусії, щоб відвернути увагу України від триваючої російської наступальної операції вздовж лінії Харків-Луганська область. Але аналітики ЄСВ продовжують оцінювати, що російські сили в Білгородській області можуть здійснювати лише тактичні дії, які слугуватимуть діями для відволікання і закріплення українських сил уздовж саме цього кордону. Російський диктатор також імовірно, як пишуть аналітики ЄСВ, намагаються апелювати до нових закликів російських ультранаціоналістів створити буферну зону між Харківською і Білгородською областями, щоб відсунути українські РСЗВ та артилерію від кордону з Білгородською областю. Тому в звіті нагадують аналітики ЄСВ, що Путін і раніше заявляв, що розгляне можливість створення такої буферної зони під час масового, скажімо, невдоволення з приводу транскордонних рейдів проукраїнських сил в Білгородську область, які відбувалися влітку 23-го року, і нещодавно вони теж відбувалися. Але російські військові до сьогоднішнього дня не вживали жодних дій, які би свідчили про те, що загалом Путін і його керівництво, або, скажімо так, військово-політичне керівництво Російської Федерації, всерйоз розглядають ці заклики щодо створення цієї буферної зони. Тому Путін також наголосив на російських наступальних зусиллях під Авдіївкою, ймовірно, для того, щоб представити ці зусилля як якісь успішні для російської аудиторії і таким чином ще більше виправдати війну Росії проти нашої країни. Він також повторив свої шаблонні наративи про те, що російська війна в Україні – це боротьба за російський суверенітет, яка очищає російське суспільство від тих, хто проти цього суверенітету. Таким чином він намагається об'єднати російське суспільство. Абсолютно якісь невиправдані заяви, які не несуть собі жодної логіки і сенсу, але, очевидно, росіянам це подобається, тому вони з радістю це, як то кажуть, сприймають і споживають.